Початок учбового року припав на 2 вересня, а між тим 1 числа Миколаївська малеча могла попрощатися з літніми канікулами на вулиці Соборній. Традиційне свято в центрі міста для дітлахів влаштували зусиллями рятувальників. Розваг було, хоч відбавляй. Від спеціалізованої техніки, яку можна було б гледіти з усіх боків та навіть посидіти за кермом, до вікторин та ігор на вправність і кмітливість. Втім, не дарма святкування присвячено Дню знань, тож не обійшлося і без корисної інформації, зокрема про надання першої медичної допомоги у різноманітних надзвичайних ситуаціях. Вкотрі, сподіваємося, дітки не потраплятимуть, проте знати, як діяти, мають.